Сортове яблуко по 20 гривень за кілограм. Інші сорти подорожче. Red Chief по 31 гривні за кілограм. Яблуко Golden по 24 гривні. Тепличні помідори за кілограм 80 гривень. Тепличний огірок за кілограм 109 гривень. Цибуля рібчаста за кілограм 50 гривень. Морква немита по 40 гривень 50 копійок за кілограм. Бурячок по 7 гривень. Картопля першого сорту. Така собі, часто буває чорна. По 7 гривень за кілограм. Картопля мита за кілограм 17 гривень. Соняшникова рафінована олія Олейна по знижці 49 гривень. Найвигідніша пропозиція цього тижня. Олія майола по 52 гривні. Цукор білий від розумний вибір. 1 кілограм за 33 гривні. Сіль. 1 кілограм за 27 гривень. Борошно пшеничне вищого сорту. 2 кілограми за 31 гривню. Гречка від розумний вибір. За 1 кілограм 56 гривень. Рис круглозернистий за кілограм 50 гривень. Найдешевші макаронні вироби від торгової марки «Розумний вибір» за кілограм 27 гривень. Курячі яйця поштучно за одну штуку 5 гривень 84 копійки. Сметана Галичина 15% жиру в стакані за 32 гривні. Молоко 450 грам, 2,5% за 16 гривень. Великий об'єм 900 грам, 28 гривень 50 копійок. Масло по знижці від ферми 63% та 73% 180 грам, 46,50 та 51 гривню. Сир кисломолочний простоквашино 305 грам за 57 гривень. Твердий сир з винегора сметанковий та екстра 160 грам за 60 гривень. Фарш курячий 500 грам за 75 гривень. Куряче філе за 100 грам 15 гривень 44 копійки. Гомілка за 100 грам 7 гривень 29 копійок. Стегно 9 гривень 10 копійок.